Чимало міжнародних спостерігачів, майже 500, були присутні і на виборах в Україні. У Центрі виборчого таку велику кількість закордонних спостерігачів називають рекордною як для місцевих виборів. За попередніми оцінками спостерігачів, ці вибори можуть стати найменш демократичними за останні 5 років. Про це, зокрема, заявила керівник місії міжнародних спостерігачів Українського конгресового комітету Америки Тамара Галло, яка відвідала дільниці у Київській області. Деталі від наших кореспондентів Оксани Льгоствої та Руслана Дениченка. У селі Гореничі під Києвом обирають місцеву владу. Пристрасті киплять. З появою американського спостерігача кожна із сторін намагається донести свою позицію. Я це розумію, але я хочу до комісії прийти. Колишня керівниця сільського дитячого садочку «Сонечко» Тамара Бігун нарікає, її однопартійців не допустили до виборів. Вона навіть голодувала біля ЦВК, протестуючи проти нечесних, на її думку, перегонів. Як вони можуть бути чесними, коли ми не приймаємо участь в виборах? Наші списки не зареєстрували. Навіть у провладній партії Сергія Тігіпка «Сильна Україна» скаржаться на утиски. Їхніх представників так само не включили до складу виборчих комісій. Натомість у партії регіонів переконують, що вибори проходять чесно. Вибори у нас дійсно проходять важко, бо багато людей, бюлетенів, але все спокійно і без провокацій. А заяви опозиції я розцінюю як елементарну спробу зірвати вибори. Самі ж виборці нарікають на погану організацію голосування. Людям нема де зайти. Це, блін, вроді як до мавзолея, це очередь, блін. Ну це ж, блін, такого ніколи не було. Я з 12 години до 3 стояла в черзі. І, ну, в принципі, дуже не сподобалось мені. Тамара Галло, судячи із побаченого, називає ці вибори найгіршими з часу одіозної президентської кампанії 2004 року. Порівняно, я би сказала, що є більш скарг. В декількох містах дійсно є порушення. Я знаю, де я відбувалася сьогодні в Київському області, є там люди не були в списках, черги дуже довгі, вони, на жаль, чекають по годинах і не мають можливість голосувати. Там є проблема також, що різні партії не в члени комісії, вони не мають права бути, там є скарги, які різні кандидати подали до суду. Основні проблеми спостерігачі очікують під час підрахунку голосів. Остаточні висновки обіцяють оприлюднити на початку тижня. Руслан Дениченко, Оксана Лігостова для «Голосу Америки», Київ.